65 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Окупанти атакують одразу на кількох напрямах. За даними Генштабу, росіяни намагаються зламати українську лінію оборони неподалік Авдіївки. За минулу добу ворог ішов там у наступ 15 разів. Найскладніший відтинок лінії фронту – Новопавлівський. Там українські захисники відбили 22 атаки. Також серед пріоритетів ворога залишається Часів Яр. За місто неподалік Бахмута точаться важкі бої. Збройним силам удалося відбити 15 ворожих атак. Більш докладно про оперативну ситуацію на цьому напрямку розпитаємо в Олеся Маляревича, сержанта батальйону ударних безпілотників безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Олесю, слава Україні, вітаю вас. Юрій, слава, бажаю здоров'я. Навзаєм. Отже, насамперед, яка ситуація у вашому секторі на тепер? Згідно російськими джерелами, війська РФ накопичують резерви поблизу східних околиць Часового Яру, приблизно на схід від каналу. Російські воєнні блогери пишуть, що до межі міста, мовляв, 600-800 метрів. Це правда? Ми вже тривалий час знаходимося на цих лініях фронту, 92-га бригада, разом з іншими бригадами. Наше завдання – це утримання захисту Часового Яру, Кришівки, Андріївки. Ворог штурмує наразі 24/7. Немає такого, що він накопичує і штурмує. Він постійно штурмує і має достатні резерви для цього. Вони атакують, намагаються йти фронтально на Іванівське, вона зараз буквально горить і переходить там позиції з рук в руки. Це напроти Часового Яру, на схід від Часового Яру. І північніше, через Богданівку, вони намагаються рухатись і через Кришівку, і південніше. Тобто щодня нові штурми вони роблять. Але ми всі розуміємо, що неможливо втратити Часовий Яр, тому що це стратегічна висота. І якщо його втратити, то далі буде ситуація дуже трагічно складатися для нас. Пане Олесю, один із засновників та аналітиків Deep State ще в понеділок повідомив, що росіяни зайшли на висоти Часового Яру. Якщо це так, яких складностей додає нашим бійцям? Ні, вони не зайшли. Там є такі, насправді, пункт, називається Новий Часів Яр. Угу. Це перед Часів Яром. Там трохи було таке, що там трохи зайшли, але потім їх вибили звідти. Наразі там зараз повністю за нами ця територія і частина Іванівського також. Тобто Часів Яр не окупований, його захищають, і все робиться для того, щоб так і було. Наразі, ну, не буду казати, що відбувається тут на 100%, але робиться все можливе для того, щоб не допустити втрати Часового Яру. Всі розуміють важливість цього питання. Угу. Так, звісно, лише те, що ви можете розказати нам, глядачам. Скажіть, будь ласка, от на думку аналітиків, зокрема Олександра Коваленка, відомий аналітик український, військовий, захоплення Часового Яру росіянами не надто ефективно буде без контролю над Богданівкою, Іванівським, Кліщівкою та Андріївкою. З цими локаціями, сіл там вже нема, тому кажу локації, з цими локаціями яка ситуація зараз? Кліщівка під нашим контролем, Андріївка під нашим контролем. За Кліщівку теж йдуть тривалі бої. Наразі вони дуже близько, і там теж були позиції, які переходили з рук в руки. Тобто зараз, як кажуть у військових, війна в повний зріст. Це, знаєте, коли вже там стінка на стінку. Тут зараз таке вже починає відбуватися. Дуже така серйозна наступальна операція з їхнього боку і з нашого оборони. Але постійно з нашого боку теж контратаки для того, щоб відбивати позиції, які там, можливо, там втрачаються. Безпілотники і каби – це от те, чим постійно ворог атакує Часів Яр, в тому числі. Як точиться війна безпілотників? Чи ефективні українські розробки? Ну, ми використовуємо вночі, ми використовуємо тільки українські розробки, нічні бомбардувальники. Ну, бренди казати не буду, але наші всі знають про це, українці вже. А якщо сказати про FPV, то FPV збирають багато різних моделей, в принципі, вони схожі. FPV використовуємо вдень, а почали використовувати і вночі. Наразі ми працюємо дуже активно з артилерією, і для того, щоб відпрацювати те, що у нас менше дронів, у нас десь до 2 та 1 до 6 до артилерії, ми намагаємося працювати комбіновано з артилерією. Тобто дроном пошкоджуємо техніку, артилерія касетним боєприпасом потім там б'є по ній, знищує піхоту, якщо там вона евакуюється. Тобто робимо все можливе, щоб, маючи менше можливості, наносити все необхідне враження для того, щоб зупиняти їхній навал. В принципі, наразі тут це вдається. І це наше відео показує. Дякую вам за це.
Скажіть, будь ласка, командир вашого батальйону Юрій Федоренко напередодні розповів, що Авдіївка навіть могла б вистояти, якщо б у ЗСУ була можливість збивати російську авіацію. Чи допомогло би це і у випадку з Часовим Яром? Ну, я не на 100% якийсь там військовий аналітик, і де він не був цивільним, але можна сказати, що КАБи зіграли дуже вирішуючу роль в Авдіївці. Тобто вони активно використовували, а проти КАБи, в принципі, якщо він вже влучає по позиції, то там нічого не залишається. Так само і тут КАБи починають активніше використовувати. Тому нам єдине, що залишається, це так маскуватися, щоб ніхто не розумів, звідки ми працюємо. А щоб збивати літаки, які працюють КАБами, треба інші літаки. Тому що ПВО наразі так далеко не достає їх літаки. А у них кидають бомби за декілька десятків кілометрів, ви знаєте. І, пане Олесю, я хочу запитати вас, я думаю, це запитання, воно цікавить не лише нас з колегами, але й наших глядачів. Чим можна допомогти захисникам Часового Яру, зокрема, вашому підрозділу? В першу чергу, якщо ви знаєте людей, які хочуть йти в армію і думають про це, не чекати, поки вручать повістку, а звертатись прямо до нас, і ми супроводимо прямо до нашого підрозділу. Через військкомат, навчальний центр, прямо до нас. У нас ви здобудете професію, яка вам після війни знадобиться для роботи, для професійного зростання. У нас високоінтелектуальний підрозділ, де людину поважають і цінують життя та здоров'я і власний розвиток. Це в першу чергу треба люди. В другу чергу нам треба, звісно, це технічні засоби. Тому тут і приватні компанії українські допомагають, і міжнародні партнери багато, і держава допомагає. І звичайні українці, які постійно беруть участь в донатах, які ви бачите, там телеграм-канали, телеканали. Копійка до копійки підтримуєте, це дійсно за ці гроші дрони не купуються, і ми використовуємо там більше 50 в день, тільки наш підрозділ. Тож ми цим працюємо, тож підтримуєте, і все буде добре. Тобто люди і техніка. Але розумні люди, нам треба тільки розумні. Якщо такі є, будь ласка, чекаємо. Пане Олесю, я вам дуже дякую за вашу службу, за ваш час і за ту розмову, яку ми щойно з вами мали. Це Олесь Маляревич, сержант батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Дякую вам. Бажаю здоров'я. Дякую вам. На все добре.